Поліція Слов'янська знайшла та вилучила у жителів міста понад 5 кілограмів наркотичних засобів за півроку. Детальніше про це – далі. Минулого тижня правоохоронці знищили наркотичні засоби, які протягом 6 місяців знаходили у місцевих жителів. Також комісія ліквідувала і обладнання для виготовлення та вживання заборонених речовин. Сьогодні працівниками Слов'янського відділу поліції, спільної служби безпеки України та відділу юстиції було знищено наркотичні речовини, прекурсори, аналогові засоби для їх виготовлення та використання. Протягом другого півріччя Слов'янський відділ поліції знайшов велику кількість наркотиків, а саме 5 кілограм обробленого канабісу, метадон, метаморфін та опій. Всього було знищено наркотичних речовин по 34 кримінальних провадженнях згідно рішення суду. Це саме канабіс, метадон, амфетамін та інші. Всі заборонені речовини поліцейські вилучали у містян та наркодилерів. Наразі всі наркотики, які знайшли, були спалені.